У Маріуполі понад 150 студентів з Української академії лідерства одночасно заспівали колядку «Нова радість стала». Про це розповіла прес-секретарка Харківського осередку Української академії лідерства. Виконання різдвяної колядки відбулося на залізничному вокзалі. Це дуже велике свято для всіх нас. І це така пісня, яка об'єднує, мені здається, всіх нас, і ми вирішили саме її заспівати, щоб так розпочати ранок і привітати зі святами всіх жителів міста. Ми приїхали на схід і, в принципі, показати студентам схід і сход, ну і принести сюди радість, показати традиційні свята. Ми зараз роз'їжджаємось по тисячі локацій. Наприклад, мій осередок УАЛ Харків. Ми їдемо на сьогодні буде 8 точок вартепування. Цей будинок літніх людей, і школи, і лікарня. От, а ввечері буде вартепний прям концерт з 5 до 6 години в сквері. Всі можуть долучитись, послухати, подивитись.